Добрий ранок. Добрий ранок. Кіцуля. Пішли, гуляємо. Гуляємо? Гуляємо, кіцуля. Ну, де ми гуляємо? Ось, це вже ранок. Світло ще світиться, але вже ранок. Доброго ранку любителям природи. У нас сьогодні гарний дуже схід сонця. Ефектний такий. Хмарки такі класні. Правда, вони рожуваті, рожеві, але більше рожеві і сонячні. Але тут відображається на цьому більше жовтенькі чомусь. І такі, о, Афіна вже бігає. Так, у нас ранок. Дуже гарний ранок. Шикарний ранок. Красиво. Тихо. Така краса у нас сьогодні. Дивимося, що тут, як з цієї сторони. Тому що з кожної сторони тут по-іншому небо приходить. Зображення всі. Інші є дуже оригінальні. Ось, бачите, яка тут краса з цієї сторони. Ось. А сюди небо таке синє, таке блакитно-синє, дуже гарне. На відео воно так не видно. Чомусь, а тут дуже гарно. Ось. Життя. Життя йде. Ранки. Поліція? Ні, швидка їде. Так, швидка поїхала. Ранок почався. Ефектно ранок почався. Так, Афіночка, як ти там поживаєш? Розкажи людям, як ти живеш? Як? Спала добре? Ну. Гарна дівчинка, що ти? Водичку вже хочеш йти, чи ще ні? Га? Афіна, йдеш у водичку? Чи не хочеш у водичку йти? Своє купання йдеш робити, чи ні? Ну що, ходи. Пішли, красун. Пішли. Так. Цей креп. Так класно цвіте, оцю квітку таку величезну мала. Має. Ось, яка величезна квітка. Це той, що обмерз був фактично. Пустив нове. Пішли, ідемо. Так що, життя триває. Коти є, коти по... Ось, коти. Зіра, де ти є, донечка? Ну, ходи сюди, покажись. Нам на камеру, покажись. Де кіточка наша є? Де? О. Все.
No, Αθήνα. Αθήνα. Δεν σε έχω τα. Ζήρα. Ζήρα, μαλαϊκά διούτσινκα. Σότα και. Κιτσούνια. Τα. Τα. Τα σότα. Τα σότα. Κιτσούνια. Скажи, κατε χάρνο нас. Скажи. Τα. Сама най, най-любимиша китка. Афіна. Отак, отак. Отак, не можна, каже Афіна. Ідем, ідем. Ну, гарного дня всім. Уже ранок переходить день. Переходить плавно день. Па-па, до зустрічі.